Наскільні малюнки 21 століття, доречно чи ні? Таку дискусію викликали роботи художниці Ольги Левицької. Мисткиня зображує на деяких каменях дніпровських порогів малюнки у стилі палеоарту. Художниця каже, це доповнює історичний об'єкт і мотивує людей дізнаватися більше про його історію. Вадим Манюк, доцент кафедри географії ДНУ, вважає, що будь-які зображення на природних скелях неприпустимі. Думки користувачів соцмереж також розділилися. Ми зібрали позиції двох сторін дискусії про доречність мистецтва на природних об'єктах. Уявіть собі, сьогодні хтось, один художник захоче самовиразитись, завтра інший. До речі, так воно і сталося. Раніше ця скеля була просто скелею, після появи там цього чудового живописного об'єкту одразу почали розписувати зверху вже і ті, хто шкрябають на парканах, те саме вони зробили зі скелею. Тобто це вже приваблює увагу. І кожен вважає своїм обов'язком додати щось своє. Раніше скеля була незаймана. Нам показали, що не вистачає. Яка скеля така велика, там практично не було мха, який би заважав малюнку. І на наш взгляд, це якась як родзинка на цієї скелі. Нам хочеться сюди принести щось таке прадавнє, щоб і люди дивилися такі, о, бізони, прикольно. І якось починали цікавитися там тим старим артом. Я дивлюся на реакції, і більшість тих, хто це бачить, він говорить вау. Але так, є інші погляди, це цілком нормально.